Дизель-шоу. Сьогодні небоякої популярності набувають українські казки. Ви знаєте, хтось шукає в них відповіді на важливі питання, хтось народну мудрість, а хтось схожість казкових персонажів на, скажімо, популярних медійних осіб сучасності. От, наприклад, Фейгін та Арестович. Справжні круть та верть. Крутяться та вертяться, як можуть, і непогано на цьому заробляють. Йдемо далі. Дмитро Гордон. Він схожий на Колобка. Він ні від кого не тікав, але іноді здається, знаєте, що в голові такий самий м'якиш. І колись якась лисиця його все ж таки з'їсть. Один відомий депутат дуже схожий на жабу-мандрівницю. Ось він. Жаба в касті дуже невчасно відкрила рот і впала в болото. А цей персонаж регулярно так робить. Продовжуємо. Дехто вважає, що найдорожчий український футболіст Михайло Мудрик схожий на Буратіна. Ну, ви знаєте, насправді ми бажаємо Михайлу знайти свій золотий ключик і прославити Україну за кордоном, як це колись зробили Шевченко, Ребров, Лужний та інші. Потап. Ну, Потап дуже схожий на ось цього персонажа з країни Оз. Але судячи з останньої пісні Потапа, цю пісню написали вони разом дует. Світлана Лобода дуже схожа на персонажа армянської казки мультфільму «У синьому морі». О. Обидві крутять хвостом заради скринь зі скарбами. Тут прям ідеально все совпало. Продовжуємо. Ми також знайшли виконавців, схожих на героїв казки «Цап та баран». Правда, кажуть, що тут більше підійде казка «Петушок, золотий гребешок». Причому обом. Від співаків перейдемо до політиків. Ну, якщо її можна назвати політиком, Марія Захарова. Це точно страшна російська Баба Яга. Якщо казкова Баба Яга варила зілля, то Захарова зілля бухає. І літати вона може лише на ступі по Кацапстану. Ну, бо в інші країни санкції не дозволяють. Валентина Матвієнко. Тут без коментарів. Тут усе просто. Усе, що несе ця казкова дурепа, то суцільна морозка. Все. Тут зрозуміло, все просто. На черзі у нас двоє зларця, обидва дебільця. На відміну від казкових персонажів, вони кажуть, чого ізволіці і нічого не роблять. На кожного з них у нас знайдеться своя жар-птиця. І нехай це не живий персонаж, але жару він окупантам дає нормально. Тараканіще. Тут треба процитувати оригінал, тому буду російською. Таракан, таракан, таракашечка. Житконогая козявочка букашечка. І не стидно вам, не обідно вам, ви зубасті, ви клекасті, а малявочки поклонілися, а козявочки покорілися. Ну, самі думайте, до кого це звернення. У касті таракашка залякав великих та сильних звірів у лісі. Чекаємо горобця, який його склює. Йдемо далі. Ось він, Кощей. Бачу питання в залі. Хто не зрозумів, Кощей зліва. Якщо смерть Кощея була у голці, в яйці, то смерть отого, що праворуч в булаві. А в чиїх руках та булава зараз покажемо. Залужний, то наш потужний коти-горошко. А в руках у нього булава під назвою ЗСУ. І ви знаєте, ми віримо, що в сучасному житті, як і в українських казках, добро обов'язково переможе зло. Ви знаєте, друзі, позавчора ми отримали коментар під одним із наших відео, і він звучав приблизно так. Була на вашому концерті, все дуже сподобалось, все було дуже смішно. Але я була не одна, я прийшла з дитиною. Тому в мене до вас прохання. Ну, зробіть хоча б
один номер для дитини. Ви попросили, ми виконуємо. Отже, діти, приготуйтесь. Ця казочка для вас. Мавка, молодець! Мавка, молодець! Мавка, молодець! Зараз більше грошей, ніж мавка, тільки на ЗСУ збирають. Ага. Досить вже, досить. Подумаєш, найкращі збори в українському кінопрокаті. Ну, подумаєш, усі голівудські мультики обігнала. Ну, подумаєш, лідер кінопрокату у Франції. Мавка, ми тебе не за це нахвалюємо. Ти відродила інтерес до персонажів українських казок. А то стару Бабу-Ягу вже забувати стали. Діти, он не знають, хто такі Капітошка та Категорошка. А зараз читати почали. О, ні, мавка, ти взагалі така крута. Ти, коли в Голлівуд поїдеш зніматися в Маврелі, ти про нас не забудь. Я в другу частину попрошу Бабу-Ягу покликати. Ой, ну, було б непогано. Я б з Категорошкою якісь романтичні комедії знялася. Ні, я знімаюся тільки в бойовиках. Міцний Категорошок один, міцний Категорошок наносить превентивний удар. Добре. Я спробую домовитися з продюсерами за відсоток від прокату. Ой. Що? А що це таке? Ой, дрімучий случай. А це що за піч? І де стіна? Ми за хатою діда Панаса 30 років доглядали. А тут така халепа. Цікаво, що це за олень, що хату не помітив. Дивіться, тут якась літера Z намальована. Цікаво, що воно значить. Може, Z – це зад? Там попереду літери П немає? Ні, немає. Немає, але тут якийсь П лежить. Так, будь ласочка, відійдіть всі, а раптом він хворий, і ця зет означає заразний. Може і так, а може зет – це задниця, бо запах відповідний. А може зет – це зомбі? Якщо він встане зараз, я йому одразу зуби повибиваю, щоб він нас не покусав. Покусає це ще півбіди, щоб він тут нам всю казку не об'явняв. Прям цікаво, кого це чорти до нас принесли, а? А може це і є чорт? Ні. Чорти вони опівночі приходять. А цей у четвертий ранку в хату в'їхав без попередження. А може це вовк сіроманець? Ні. Вовки вони завжди охайні. А це якийсь ведмідь-обісранець. А може це попелюшка? Яка до біса попелюшка? Вмазана. На балу перебрала, сіла за кермо пічки і в'їхала в хату. Ні, це точно не попелюшка. У попелюшки кристалеві туфельки і карета, а тут чобіт. Кірзовий і піч Руська. Руська піч? Ага. Я думав, у них там все газифіковано. Ні, ця на дровах. І цей, походу, теж в дрова. Точно. Руським духом тхне. Ой, прям цей боярышник очі виїдає. Ану. Тьфу на тебе три рази. Тьфу. Прокидайся, непорозуміння. Ти хто такий?
диво заморське. Іван. Царевич? Дурак. Воно і видно. Так, а ну отошли от меня, валки позорные. Я вам сейчас репы порву всем. Я вам сейчас подпишу, порежу за бабу, за деда. О, точно, Іван дурак. Типу, тільки у нього діди воювали. Слухай, ти як сюди потрапив, чудило? Не помню. На ученнях, наверное, был. Не, всю казочку за никто не верит. А, вспомнил. День рождения вчера был у Соловьева, разбойника. Я помню, мед, пиво пил, по усам текло. Я бачу, и по штанам текло. Всю пичку из мазюков. Не. А потом, помню, Емеля со своей сукой-щукой послал меня куда-то. А, за второй. Ну и я как-то здесь очутился. Хреново как-то мне. Есть у вас живая водица? Немає. А пивасика? Який пивасик? У нас дитяча казка. Єдине, що капітошка може тобі у рота плюнуть. І категорошка поміж глаз луснути, різкість навести. Ага. А где это я, а? Це казковий український ліс, а ми його національні герої. О. А, ви ці нацики? Боже, яке конче. Мавка, тримай себе в руках. Тебе ж діти дивляться. Так ото нехай дивляться, аби ніколи знов. Ага. А, мені Соловьов розказував, розбойник, що тут у вас одні нацики в лісу. Слухай мене, Ванюк, довбанюк. Вибачте. Нічого. Свистить твій Соловьов розбойник і коза ваша Тереза Скабєєва. Теж триндить. Вам казки розповідають, а ви вірите. Да все ви врете. У вас тут сказки, фашисти захватили все. От поэтому я вас і приїхав освобождати. Як же ви мене задовбали вже. Рано. Це ж кого у нас тут притісняють, Ваня, а? Кого-кого? Да всіх. І Колобка, і Золотого Петушка, і Кощея Бессмертного. Знаєш що? Кощей безсмертний тільки у вас. В нас їх взагалі немає. У нас кожні 5 років вибори. О. А Колобок наш? По-перше, ти його пічкою переїхав. А по-друге, чого це він ваш? Ось послухай, Колобок. Він український. У вас він би був круглобок. Ось знаєш, так. Ваня, ви б краще свою казку оберігали, ага. Бо зроблять з неї китайську. І будеш це вже не Іван дурак, а хунь знань шойні. Слухайте. Та що ми його слухаємо? Давайте я його разочок лусну по голові, в пакетик покладу і віднесу в ліс, закопаю. Ти що, категорошка, ми ж добрі персонажі. А я його по-доброму лусну, потім в пакет покладу і закопаю. Так, слышите, если вы меня хоть пальцем тронете, море вздується бурливо. Розкріснеться в шумном бігі, а чучаться на бреге в чешує, як жар горя, 33 богатиря. Блін, де ж взяти 33 пакети? А який розмір у ваших богатирів? Всі равны, як на подбор. Всі пакети XXL. Так, слышите, чого на мене накинулися? Я сказочні поняття знаю. Гості надо сначала накормить, напоїть, там, в баньки попарить, а уж потом спрашивать.
Хай тебе Майдадир парить вас. Слухай, нема у нас баньки, Ваня. У нас лазня є і чан закарпатський. Чо? Чан? Это чо, как у конька-горбунька? Чан з молоком, чан з кипятком? Один у нас чан для тебе, Ваня. Будеш довічно в ньому сидіти, і чорт буде з тебе вилами штрикати. Правильно мені говорили, що вашу сказку фашисти захватили. От, поэтому я вас і приїхав освобождати. Так ти, Ваня, не дурак, ти вредитель-освободитель. Бабуль, а чё бы вам к нам не присоединиться? У нас там тоже повсюду избушки на курьих ножках стоят. В том это и разница, Ваня. У нас они на фундаменте все. И газ майже до каждой хотинки проведенный. Вот так. Во-во! И газ вам отключим. И придет зимой к вам наш морозка и заморозит вас всех. Ваня, ти, походу, собі голову відморозив. Телевізор свій відключіть і побачите, що у вас своє півцарство не газифіковане. Ага, так. От горошко, сходи і принеси те, чим у нас гостей з 30-го царства зустрічають. Пакет? Дороговказ. А. Та навіщо його сюди пхнути? Я його і так можу на три букви послати. Неси. Я несу, він просто важкий. Неси. О, ти зараза. І скажіть йому, щоб пожрати, що принес, що я голодний. Пусть там курочка ряба яйцо снесет, там мишка хвостиком махнет, разобьет, а печка все сама пожарит мне. Ванюша, за то, что ты в нашем лісі наробив, яичко зараз тобі котигорошка розіб'є. От. Причому оба. Ви чё это, мне угрожаете? Ваня, ты казку Варежка читав? Это та, которая там треснула в конце? Типа того. Або ты закриешь варежку, або будешь, как дед с бабою, над яичком плакать. Разумею. Ой, зря вот это вы с русскими сказками шутите вздумали. Вы в курсе, что мы вторая библиотека в мире? У нас знаете, сколько сказочного оружия? Сапоги-скороходы, меч-кладенец, лук-самострела, у вас чего? Ну... По-перше, те, що воно найкраще, це точно сказочне звіздьо. А по-друге, в нас є чорнозьом русських за сосьом. Чорні пакети, бурятам привіти. І білосніжні хати. Росіяни, йдіть на... Ребітушку! А ще у нас є мишка-залушка, зеленський хрипушка і кім, і зайко-садим. Ага, і полказов всім дать пізд... Пізнавальних покарань. А правду говорят, что у вас в сказке есть это? Чудо чудное, диво дивное. Яйце райце, чарівне намисто, кривенька качечка. Унітаз самосмив. Пунь на тебе, дурак він є, дурак. Де? Цей отогорошка з дороговказом вже. Несу, несу. О, нести. От так. Ой. О. І що таке-то? Надгробний камінь? Ну, взагалі-то це камінь дороговказ. А якщо не підеш за його маршрутом, буде надгробний. Знаю я цей камінь. У нас теж такі в сказках є. Там что-то написано, куда пойдешь. Обирай свой шлях, Ваня. Обирай. Честно говоря, я не очень читать вот это умею. А где там про коня написано, я туда пойду, у меня все равно коня нет. Ваня, какого коня? Один у тебя шлях тут, за летучим кораблем. Отже, Ваня, краще йти додому по добру, по здорову, поки руки-ноги цілі. Ага, сейчас. Я ж дурак, а не ідіот.
Дома у меня что ждет? Ипотека на теремок и царевна-лягушка, которая с каждым годом все меньше царевна и все больше жаба. Я у вас тут останусь. Якщо не підеш, я тебе зачарую і перетворю на найгіднішу істоту і довічно будеш вести жалюгідне існування. Ше, бабуль, хуже, чем мне было, вы мне уже не сделаете, я в Саратове жил. И к тому же моим там от этого только выгода, что я здесь. Им белую печь дадут, а? Я думала, дурак то прізвище, а він по життю такий. На жаль. Пані, знаєш, от усі казки світу живуть в мирі. Навіть Алібаба з трьома поросятами спільну мову знаходить. І тільки герої російських казок постійно з кимось конфліктують. Геть з України, москаль некрасивий! Геть, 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 геть! Та ви чого? Да нікуди я не уйду! Русский мир и русские сказки останутся здесь навсегда. И придут сюда русские богатыри, Змей Горыныч, Водяной и с Лешим. Гойда! Я не знаю, что такое гойда, но я так, на всяк про всяк. Правильно. Багато у вас придурков, Ванюша. Але він і за нас є кому вписатись. Hello! Хрена себе! А чё это началось такое? А це Ваня ленд-ліз почав працювати! Кабздос тобі, Ваня! Чё, спрятались за своих голливудских хозяев, а? Шо? Да. Тихо! Дима нас! Дима нас пришёл! Добрый вечер вам, малятка, любый хлопчик. Девчатка, вмощуйтесь зручненько та слухайте уважненько. Зараз цьому незваному гостю надають казкових трендюлей. Ну, а перед тим я розкажу вам невеличку казочку. Про мене? Про вас усіх. Але пам'ятайте, в кожній моїй казочці, особливо в цій, багато історичної правди. Отже, мавка – це древня українська казкова лісова істота, яка слідкувала за лісом і оберігала природу. А вони з неї кікімору болотяну зробили, бо заздрять красі українських жінок. Отак. Баба Яга – це не руська відьма. Вона той руський дух на дух не переносить. Це наша українська бабця-ведунка, яка вміє травами лікувати, пологи приймати, за діточками доглядати. А вони з неї людожерку зробили, яка малят їсть. Ну, одним словом, пропаганда від пропагандоні. Котигорошку! Та це ж наш український козак, який всі перешкоди здолає. А його помічники – Вервидуб, Підіпригора та Крутивус – три могутні велетні прообрази славнозвісних богатирів Іллі Муромця, Альоші Поповича та Добрині Нікітіча, які, до речі, теж за походженням всі з української землі. А росіяни лише недолугі мультики можуть про них знімати, та ще й поплюжити в них Київську Русь. Капітошка, оце ж теж наш герой нашого українського мультику. А росіяни чомусь переклали його на свою мову і тепер вважають своїм, бо звикли красти та грабувати. Герої сучасної Росії – це Івани та Ємелі.
тупі дурні, які все життя сидять на печі, нічогісінько не роблять, а хочуть, щоб їх сусіди годували. Але ми, українські герої, не дамо їм цього зробити, а пошлемо їх на печі вслід за їхнім же воєнним кораблем. От така малята. Добраніч вам. І хай вам насняться солодкі-присолодкі сни про наше казкове майбутнє. Дизель-шоу.